Вітаю всіх на паперці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Дмитро Снігирьов, це військовий експерт, а також співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. Отже, знову є інформація про Валерія Залужного. Давно ми його не чули, направду, але він запостив світлину і словами, що приступив до виконання обов'язків надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії і Північній Ірландії. Написав, що перемога України у війні з російським агресором залишається головним пріоритетом його діяльності і діяльності посольства. Тут який важливий аспект? Зрозуміло, що пан Валерій Залужний буде ефективним на своїй посаді, я впевнена, зробить все для себе можливе, але він за кордоном. Вочевидь, він не може сьогодні радити долучатися до ходу бойових дій в Україні, хоча він точно багато знає і в нього досвід величезний. На вашу думку, от невже його досвід тут не настільки важливий? І чи, можливо, ми зрозуміємо з часом, що ось це рішення його десь послати за кордон могло б бути би хибним? Бо коли йшла мова про його звільнення, йшлися у ЗМІ розмови про те, що він міг би бути радником. На вашу думку, де був би сьогодні найбільш ефективний Залужний? На посаді головнокомандувача Збройних сил України. Посада радника – це на рівень Валерія Залужного, так само, як і дипломатична царина його діяльності. Давайте говорити про те, що він військовий. І причому військовий, який користується повагою, як відповідно українського суспільства, що не на маловажлива, тобто абсолютний рівень довіри, так і безпосередньо вояків Сил оборони України, що так само досить важливо. Варто говорити про те, що у Залужного практично немає негативного бекграунду. І йому немає що докинути, крім відповідно надуманих речей з приводу його політичної кар'єри і відповідно можливих президентських амбіцій. Напевно, хтось не дуже гарно вивчає, власне, сучасну українську історію, особливо періоду перших визвольних змагань, тоді би прекрасно розуміли, що штучний конфлікт між Петлюрою і Балбачаном, якого я вважаю, і це, власне, і це загальна оцінка діяльності Балбачана, одного з найкращих військових полководців Української Народної Республіки, привела до трагедії не тільки самого Балбачана, а відповідно військової поразки молодої української держави. Якщо хтось хоче повторення досвіду перших визвольних змагань, питань нема, це їх особисті проблеми. Але, на моє глибоке переконання, Валерій Федорович, його єдина посада – це там, де він мав би і міг би, головне, принести максимальну користь для нашої держави – це посада головнокомандувача Збройних сил України. Щодо ситуації на полі бою, не знаю, чи змінилось би там щось, якби зараз був Валерій Залужний, напевно, гадати не буду, але от, зокрема, стало відомо, що бійці 225-го окремого штурмового батальйону та 223-го батальйону морської піхоти вийшли із 70-денного оточення на напрямку Часового Яру. Про це суспільство дізналося лише от зараз, по самому факту, про це написали вони у своїй сторінці в Facebook, 225-го окремий батальйона. Ну, а дослівно вони писали, що понад 2 місяці тривала операція з пробиття логістичного шляху до хлопців. Опинилися вони в оточенні, намагалися звільнити шлях, бійці тримали кругову оборону і цілодобово відбивали атаки окупантів. Єдиний шлях постачання – це були дрони, якими, кажуть, доставляли боєкомплекти, їжу і воду. Ситуація, яка склалася, як її можна описати? Це якийсь міні-котел зі сторони Росії? Чи нормальна ця ситуація, що 70 днів наші хлопці були, ну, фактично в оточенні? Це не нормальна ситуація, але давайте говорити про те, що росіяни використовують з 2022 року тактику так званих малих котлів. На початках була спроба великого котла відрізати все українське угрупування, яке було зосереджено на територіях Луганських, Донецьких областей. Зрозумівши, що цей сценарій не працює, перейшли до тактики так званих малих котлів. Це флангові охоплення з метою витіснення Сил оборони України з зайнятих рубежів. Це було прекрасно продемонстровано окупантами під час боїв в Луганській області. Ну і відповідно цей досвід вони переносять безпосередньо наразі
під час активної фази бойових дій і на Краматорському напрямку. Зокрема, це ЧСВ ЯР, про який ви згадуєте. До речі, ця ситуація тотожня не тільки на ЧСВ ЯРському напрямку. Аналогічна ситуація, наразі непроста ситуація, давайте називати речі своїми іменами, складається на Лиманському напрямку, де окупанти одночасними атаками з боку Білогорівки і виїмки Донецької області намагається створити загрозу оперативного оточення українського групування в районі вже Сіверська. Тобто тактика малих котлів. Аналогічна ситуація, власне, і відбувається в районі Турецька, де вони намагаються зрізати, відповідно, цей укріпрайон Збройних сил України шляхом створення загрози оперативного оточення. Тому, як бачимо, в принципі, окупанти йдуть по кальці. Інше питання, що, як бачимо, ну, іноді ця тактика дає свої позитивні, на жаль, для них знаки – 70 днів в оточенні. Але варто і говорити тут, в першу чергу, про героїзм Сил оборони України, зокрема, цих двох військових підрозділів. Інше питання, що ця ситуація подається з трагічної точки зору. Я боюся, що вона знов стане предметом кримінальних проваджень з боку ДБР. Те, що ми маємо наразі по 125-й бригаді тероборони львівській, який закидають залишення лінії фронту на Харківському напрямку, хоча вже є оцінка дій українського командування на Харківському напрямку з боку наших стратегічних партнерів. А зокрема, колишній очільник американського контингенту в Європі Ларк заявив про те, що вони в захваті від дій і сирського, відповідно, українських військовослужбовців, які фактично заблокували можливість захоплення українських територій і подальшого просування в бік Харкова. Натомість це жодним чином не спинило ДБР. Розумієте, трагізм і парадоксальність ситуації полягає в тому, що наступ починається 10-го числа, а вже 11-го ці славетні воїни, мається на увазі не наші захисники, а відповідно ДБР, порушують кримінальні провадження проти наших захисників. Тобто за добу фактично, коли ще нічого не зрозуміло на лінії бойового зіткнення, вже фактично фабрикуються кримінальні справи. Ну і якщо продовжити тему ймовірних котлів, є ще така наступна думка, що просування в районі Очеретиного на Покровському напрямку – це такий своєрідний клин, який зробила російська окупаційна армія. І він має для ворога необійку загрозу. Мовляв, сили оборони мають теоретичну можливість взяти ось це велике груповання противника в котел. Наприклад, у межах, кажуть експерти, великих автодоріг, що проходять поблизу Авдіївки. Загалом, якщо брати тактику котлів, в нас є сьогодні от на фронті якась така прогалина, скажімо так, де це завдання для українських сил було б можливим? Ну, давайте це мають... Я не хотів би взагалі на загал оприлюднювати подібний характер інформації. Те, що відбувається на Покровському напрямку, цілком зрозуміло дії окупантів. Вони намагаються відрізати Сили оборони України від шляхів постачання. Основна локація – траса Покровська-Стянтинівка. Відповідно, якщо вони виходять в безпосередній контроль цієї траси, локація збільшується, плече постачання збільшується вдвічі. А це, відповідно, вже серйозні проблеми для українського групування, зосередженого на Краматорському напрямку, в першу чергу на Часів'ярському. І, по-друге, це дає можливість флангового маневру для окупантів виходу безпосередньо на Костянтинівку. От тоді цілком вірогідними буде реалізація планів окупантів щодо створення оперативного оточення українського групування в районі Часів'я. Те, що наразі відбувається на цій ділянці, там селова Звіженка одне залишилася на шляху. За різними оцінками, до траси від передових позицій окупаційних військ від 6 до 5,5 кілометрів. З одного боку, це невелика відстань, але з іншого боку, швидкість просування окупантів – це приблизно кілометр-півтора в місяць. Тобто, ну, але сценарій цілком, скажімо так, прогнозовані подальші дії російських окупантів. До речі, якщо вже говорити про Часів Яр, не випадково на цей напрямок перекинута найбільш боєздатною, бо мотивовано бригаду, перепрошую, Сил оборони України, мовиться про так звану Королівську, тобто короля Данила Галицького.
Чому? Бо критики достатньо вже я прочитав в бік Генштаба і відповідно Сирського з приводу ротації і перекидання бригади. Краматорський напрямок, відповідно, Часів'яри, Костянтинівка прикривають основні промислові міста Донецької області. Це Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і сама Костянтинівка. Тому і така підвищена увага з боку української сторони, відповідно, окупантів. Бо і Генштаб Збройних сил України, і відповідно окупанти прекрасно розуміють значення цих великих промислових міст. І тому основний театр бойових дій буде все ж таки розгортатися на Краматорському напрямку. Мовиться про спроби окупантів вийти на безпосередньо вже адміністративні кордони Донецької області. Без контролю за цими промисловими містами їхні тактичні успіхи на Турецькому, Покровському напрямку, вони не мають абсолютно ніякого значення. Якісь певні ноу-хау від росіян, загалом зараз пропагандисти поширюють тезу, що під Турецьком в Донецькій області вони нібито викопали тунель для того, щоб зайти у тил ЗСУ. Ми бачили, як в Авдіївку вони там по трубах пробували, намагалися лізти у тил наших Збройних сил. А от щодо якихось таких дійсно новинок, тунель, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах росіянам його викопати? Дивіться, по Авдіївці, вони не намагалися, вони вийшли в тил нашого групування в районі Царського села. І тут варто говорити про те, що ця операція російських військ готувалася не один місяць. Інше питання, чому не було протидії, ну але це вже історія. З приводу так званих тунельних війн тут нічого нового немає. Росіяни використовують не корейську тактику, до речі, знову чисельні експерти. Присутність корейських, мовиться, з КНДР військових інженерів призведе до відповідно тактики використання тунельних війн. Так от перше цю тактику застосували, як це не дивно, але саме росіяни. Інше питання, що автором цієї тактики був умовний росіянин, це військовий інженер Тотлебен під час Кримської кампанії, коли бої точилися за відповідно Севастополь. Хтось, скорше за все, підняв, скажімо так, підручники історії і зрозумів ефективність проведення цієї тактики. Інше питання, ну, в мене виникають певні запитання щодо відповідності інформації з приводу реалізації цієї тактики. Але менше з тим, ну подивимося, наразі дані об'єктивного контролю не підтверджують російську інформацію. Про це варто говорити. Росіяни скористалися знов таки, скажімо, моментом проведення ротації. Те, що було власне і на Очеретянському напрямку, коли відповідно під час проведення ротації підрозділів Сил оборони України росіяни здійснили низку успішних наступальних операцій, що і привело до певних тактичних успіхів. Наразі глибина просування після взяття Авдіївки – це до 25 кілометрів. Ну, це можна по-різному оцінювати, але це 25 кілометрів української території. І, як на мене, це достатньо серйозний прорив російських окупантів, який свідчить про повну відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, про що нам намагалися, скажімо так, переконливо пояснити знов-таки чисельні експерти і представники військово-цивільних адміністрацій. Але, як практика показала, інженерно-фортифікаційних споруд немає, відповідно, силам оборони України фактично нема за що закріпитись. Сьогодні дуже багато розмов про переговори, особливо після чергової атаки на Україну, зокрема на дитячу лікарню «Охматдит». Те, що, мовляв, а давайте зупиняти війну будь-якою ціною. Зараз ці блогери, зокрема мільйонники, які про це говорили, вже доповідають Службі безпеки України, чому є такі тези і звідки вони взяли. Але все ж таки, західні ЗМІ також пишуть. Йде мова про те, що до виборів у Штатах Україна буде, знову ж таки, ще один саміт миру влаштовувати, де може бути Росія. Тут цікаво, якщо йти навіть на ці переговори, часто експерти кажуть про те, що в нас має бути якась сильна переговорна позиція, якісь зміни на фронті, щось має мінятися. А що може сьогодні ситуація дійсно змінити, щоб Україна мала сильніші позиції? Давайте спершу, з приводу перемовин. Російська Федерація вже заявила про те, що не бачить себе відповідно на другому саміті. І
Тому Російська Федерація буде продавлювати виключно свій варіант розвитку подій. А це ті ультимативні умови щодо припинення війни. Давайте називати речі своїми іменами. Друге, на що не звертають увагу, це досить небезпечний сценарій з візитом Орбана. На жаль, українська сторона не змогла його прорахувати. Мовиться про те, що Орбан приїхав в Москву, спочатку в Київ, перепрошую, не після того, як Угорщина стала головувати, ні. Прозвучали досить резонансні заяви російського диктатора під час виступу на колегії Міністерства закордонних справ, де, власне, були озвучені російські сценарії фактично капітуляції України. Я буду називати речі своїми іменами. Тобто спочатку російський диктатор дає на загал умови так званих мирних перемовин, а потім Орбан вже їде в Київ. Причому це виглядає так, що він їде почути думку офіційного Києва. Розумієте, в чому небезпека сценарію? Тобто спочатку ультиматум, а потім з'являється так званий посередник, який би хотів почути відповідь офіційного Києва. І потім Орбан, знаєте, це він може на загал розповідати про те, що повністю, скажімо так, в режимі секретності готувався візит в Москву. Ну, це для корисних ідіотів, ви знаєте, але це досить легко спростовується, бо, власне, перший борт частиною угорської делегації, він ще до початку візиту Орбана в Москву, він вилетів. Це досить легко перевірялося. Було зрозуміло подальші сценарії розвитку подій, що Орбан полетить в Москву. Тобто частина делегації на той момент вже була в Москві, відповідно готувала візит першої особи. Тому ніякого секрету нема. Це секрет Полішинеля, ще раз підкреслюю. Це Орбан може тішити себе такими, знаєте, заявами з приводу того, що всіх, скажімо так, ніхто не знав про його подальші плани. А тепер основне. Він приїхав в Москву вже після зустрічі в Києві. Розповів про бачення київської ситуації і їде в Пекін. А от тут починається найбільш цікаво. Чому в Пекін? Власне, створюється дипломатична пастка для України. Їде він в Пекін напередодні саміту НАТО. Тобто таким чином дають зрозуміти нашим стратегічним партнерам, в першу чергу Сполученим Штатам, що Київ не проти розглядати відповідно КНР як один з центрів впливу. Тобто той центр, який мав би і вплинути на Російську Федерацію в моменті припинення війни. Це напередодні саміту НАТО. Оце небезпечний, досить небезпечний сценарій. І, до речі, зауважте заяви Орбана з приводу трагедії Ахмадід. Випадкові? Ні. І в мене складається враження, що він прекрасно розумів подальший сценарій розвитку подій, в тому числі ракетну атаку по медичних установах в Києві. Досить цинічна його відповідь з приводу цієї ракетної атаки. Але давайте говорити про можливі подальші сценарії. Те, що ви говорите. Ну, по-перше, саміту миру вже не буде за участі Російської Федерації. Це зрозуміло. Друге, що відбувається? В західній пресі нам намагаються вже нав'язати тезу про те, що, власне, Україна в будь-якому разі перемогла навіть на момент втрати території. Правильно? Зберегли державність. Над столицею майорить жовто-блакитний прапор, є вихід в море, і цього, відповідно, більш ніж достатньо. Ну, досить контроверсійне бачення ситуації, як на мене. На вашу думку, от дійсно причини, чому просовують ці тези, це небажання дозволити більше, наприклад, бити ракетами американського виробництва, європейського, як це дозволила, до речі, Велика Британія, далі і більше нам руки розв'язати. Якесь побоювання щодо Путіна, не знаю, сьогодні саміт НАТО в Вашингтоні, там також могли якусь більш жорстку позицію, вочевидь, висловити. В чому основна проблема? Чому зараз нас змушують до переговорів? Ми стали заручниками президентських перегонів Сполучених Штатів. Це основне питання. І Росія це прекрасно розуміє, що Сполучені Штати не підуть на загострення ситуації на момент президентських перегонів. Якщо, відповідно, навіть Сполучені Штати заявляють про пом'якшений характер економічних санкцій, не військових,
відповідно якихось кроків щодо підтримки України, а економічних станцій стосовно нафтодобувної і нафтопереробної галузі Російської Федерації. Знаєте, чим аргументують? Небажанням ескалації напруги на світовому ринку нафтопродуктів. Ціни начебто мають бути збалансовані на момент якраз президентських перегонів. І чим це вже, скажімо так, які наслідки має для України? А наслідки має те, що за червень Російська Федерація заробила рекордну кількість кривавих доларів, це приблизно 9,4 мільярда, збільшивши, відповідно, продаж нафти і нафтопродуктів. Дякую нашим стратегічним партнерам за м'які економічні санкції. Бо нафтодолари – це і є кисень війни, це кров війни, це те, що дає російській економіці можливість продовження активної фази бойових дій в нашій країні. Тепер давайте подивимося на саміт НАТО і, відповідно, політичні заяви щодо мосту України в НАТО. Правильно? Звучить красиво. Знов Україна буде в НАТО, але в історичній перспективі. А тепер подивимося на реалії. А реалії виглядають наступним чином. Кірбі, коментуючи, відповідно, запитання з приводу можливості зміни політики Сполучених Штатів щодо нанесення ударів по території Російської Федерації засобами ураження з дальністю більше 300 кілометрів, заявив про те, що це питання не на часі. Правильно? Скорше за все, не дадуть дозвіл. Висловлять глибоку стурбованість і на цьому закінчиться. Ну, добре, не дають дозвіл бити атакам саме. Але, коли спільно українське, польське бачення щодо можливості збиття аеробалістичних, аеродинамічних цілей Російської Федерації, які летять в бік Польщі, але збивати їх можна на повітряному просторі України. І вже другий представник Білого Дому заявляє про те, що ніхто на ескалацію не піде. Я розумію, що міст між Україною і НАТО, він надто хиткий. Причому, зауважте, польська сторона змінила кардинально своє бачення і головне риторику щодо можливості застосування власних систем ППО. Мовиться про ЗРК «Петріот» в моменті збиття, в першу чергу, аеробалістичних цілей, септокрилатих ракет на території України. Це значно би посилило позицію України в моменті прикриття логістичних об'єктів і головне інфраструктурних об'єктів Львівській, Тернопільській, Івано-Франківських областях, які останнім часом потерпають від ракетного обстрілу і, відповідно, атак шахедів. І що ми бачимо з боку Сполучених Штатів? Ми не підемо на загострення. У вас є ще запитання? У мене нема. Дійсно, насправді тут дуже багато запитань знімається, так, от з наших західних партнерів. І тоді питання, так, от що може зробити сьогодні Україна для того, щоб можливо і обійтися якимось чином, хоч трішечки без допомоги Заходу. Чи достатньо робили, наприклад, ми впродовж більш ніж 2 роки повномасштабного вторгнення, щоб сьогодні хоча б мати змогу оборонятися? Тому що, ну, якщо навіть припустити, що нас посадять за стіл і скажуть, все, зупиняйтеся, тоді ще таке питання, так, а от ті люди, які сьогодні на окупованих територіях залишились, ті, які чекають Україну, то також зовсім інші аспекти. Як Україні сьогодні діяти, що можемо зробити ми власними силами? Ну, давайте, що може зробити Україна, щоб посилити перемовні позиції. Те, що ви задавали питання, ну, тепер я на нього відповім. Це втримати ситуацію під контролем, відповідно, на Донецькому напрямку. Якщо ми втримаємо ситуацію під контролем, відповідно, всі російські хотілки щодо виходу на адмінкордони Донецької області і фіксації статус-кво, тобто вимоги, все, фіксуємо ситуацію, яка є наразі на лінії бойового зіткнення, правильно? Тоді, відповідно, всі плани Російської Федерації, вони викидаються просто на смітник. Тому нам конче необхідно втримати в першу чергу цю промислову агломерацію, оці великі промислові міста, про які я вам говорив. А це основне, що може зробити Україна для посилення власних перемовних позицій. Показати і Росії, і всьому світові,
40% території Донецької області контролюється силами оборони України. Відповідно, всі заяви російського диктатора, які були озвучені ще 30 вересня 2022 року про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів Донецької області, вони не більші, ніж елемент політичного піару. А відповідно, це тоді політична поразка самого російського диктатора, не тільки політична, але й в першу чергу військова. А це досить серйозно б'є по позиціях Російської Федерації. Чи втримаємо ситуацію? Будемо сподіватися так. Я більш ніж переконаний, що, власне, якщо запрацюють ті пакети військово-технічної допомоги, нарешті піде і чеські пакети, відповідно, пакет країн ЄС, а мовиться про артилерійські снаряди, можливості Сил оборони України щодо активного характеру оборони, відповідно, збільшиться у рази. Наразі вже коефіцієнт вогневого переваги, вогневого ураження, перепрошую, який був на користь окупантів 7 до 1, знизився відповідно до 3 до 1. А це серйозно вже. Якщо виконається обіцянки щодо F-16, ми знизимо можливість російського ВКС нанесення ударів з використанням КАБІ-ФАБІ як по позиціях Сил оборони України, так і відповідно житловій інфраструктурі. Це теж серйозний буде удар по позиціях Російської Федерації. Ну і головне, нам конче необхідне дозвіл бити по території Російської Федерації, в першу чергу по аеродромах базування ВКС, відповідно Ростовській і Воронезьких областях. Мовиться про аеродроми Мілєрова і Балтимор в Воронезькій області. Тоді питання і ракетного терору, і відповідно подальших тактичних успіхів російських окупантів безпосередньо на лінії бойового зіткнення можуть зазнати серйозних проблем. Оце те, що стоїть перед Україною. Наскільки ми готові? Ну, питання риторичне. Якщо наразі Укроборонпром задовільняє потреби Сил оборони України на 20% на 10-му році війни, не на 3-му, на 10-му, то в мене відповідно запитання і до попереднього політичного керівництва, і відповідно і теперішнього. Україна конче залежить від зовнішніх партнерів. Чому наша слабкість? 80% військово-технічної допомоги, а це й засоби ураження, артилерійські снаряди, системи ППО – це все те, що нам дають. Відповідно, ми досить залежні від цього, плюс макроекономічна допомога. Могли ми покращити? На мою думку, так. За 10 років – так. Хоча б шляхом реалізації ракетної програми. От та програма «Ракетний спис», про яку я неодноразово говорив. Це оперативно-тактичні комплекси «Сапсан», більш відомий як «Грім-2». Дальність ураження 500 кілометрів. Нам тоді б атакамси, ну як, вони потрібні в будь-якому разі, але тактико-технічні характеристики атакамса 300 кілометрів, а «Грім-2» б'є на 500. От вам і відповідь. Чи могли би ми? Могли. Вперше «Грім-2» був продемонстрований на широкий загал у 2016 році. Ну і ще, пане Дмитре, в плані мобілізації, що ми можемо зробити, що могли, і взагалі про перебіг, відомо що. Станом на зараз, як каже Міноборони, що більше 400 тисяч повідомлень є щодо розшуку ухилянтів ТЦК з початку війни, але паралельно з тим вже відомо, що більше 3 мільйонів військовозобов'язаних оновили дані в Резерв Плюс, ТЦК, ЦНАПах, ну і також активно роблять це за кордоном. Ось таке співвідношення, скажімо так, 400 тисяч тих, кого шукають, ну і більше 3 мільйонів ті, які розуміють, що треба робити, оновлюють і, власне, готові, вочевидь, обирати якусь професію на війні. Як вам цей перебіг? Чи можна сказати сьогодні, що людей нас точно достатньо, дайте лише зброю? Так, ну якщо, відповідно, навіть гарант заявляє про те, що у нас певна кількість бригад фактично не озброєні, то, відповідно, виникає питання, а в чому тоді сенс бусифікації, правильно? Набирати людей, якщо немає відповідної кількості озброєння. І головне, я допоможу, власне, ТЦК знайти ще 300 тисяч. Це так званий спецоблік. Це пенсіонери Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ. Це люди, які вийшли на пенсію у віці 45-47 років. Мають прекрасне здоров'я, якщо воно не посаджено горілкою за часів безкомпромісної боротьби з злочинністю, яка дала можливість заробити на маєтки вартістю більше 1 мільйона доларів.
Але менше з тим, це люди, які мають поводження зі зброєю і розуміються, що таке військова дисципліна. 300 тисяч. А у нас відбувається бусифікація. У нас виловлюють людей, потім їх привозять. І виявляється, що, наприклад, з 10 лише 5 може поповнювати безпосередньо бойові підрозділи. І в мене виникає питання, а це у нас наслідок ще радянської системи, коли військкомати мали прозвітувати про кількість мобілізованих, незважаючи на їх морально-психологічний дух і, відповідно, професійну підготовку. Це для чого? Оці картинки. Ще раз підкреслю, 300 тисяч так званих спецпенсіонерів. Структура МВС налічує 500 тисяч. Ми третя країна в світі по кількості співробітників правоохоронних органів на душу населення. Аналогічна ситуація зі співробітниками прокуратури та інших спеціальних правоохоронних органів. Тобто мобілізаційного резерву більш ніж достатньо. Більш ніж достатньо. Готового, а не тих, кого виловлюють на вулицях. І потрібні зміни до закону мобілізації. Що таке спецоблік на третьому році війни? Чому на це закривають всі очі? Чому тільки після того, як ми почали бити на сполох з приводу можливості мобілізації співробітників МВС, вся ситуація зрушила з місця? Я нагадаю, вельмишановна ведуча і шановна поглядацька аудиторія, раніше була взагалі 100% броні. Наразі зрушили з місця, 90% їх забронювали. Але, ще раз підкреслю, є готові люди, які мали би захищати державу. Що ж, пане Дмитре, безмежно дякую вам за аналіз усіх подій і на фронті, в Україні, і світі. Впевнена також, до нових зустрічей з вами і бережіть себе. Тримаємо стрій, це буде Україна. Обов'язково. Друзі, з нами був Дмитро Снігирьов, це військовий експерт, а також співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному, будь ласка, ставте подобайки, пишіть ваші коментарі. Впевнена, у вас також є своя думка на кожне з питань, яке ви почули. Бережіть себе кожен і всього найкращого.